Давидковецька загальноосвітня школа отримала свій набір контейнерів для сортування сміття на початку навчального року. Над реалізацією проєкту «Розумне довкілля» в закладі працюють учні-амбасадори, які працюють з однолітками та молодшими школярами на уроках та під час перерв. Ну, ми розповідали молодшим класам у вигляді ігор, куди потрібно сортувати пластик, папер. Я знала, що треба сортувати, що є різні види пластику, але просто тоді це було не так розвинуто і якось не було якоїсь мотивації. Директорка школи Оксана Кулик говорить, зараз розсортоване сміття з закладу раз на кілька днів забирає підрядник на утилізацію. А сміття, яке можна зберегти і на ньому заробити, то учнівське самоврядування дуже активно бере в цьому участь. Ми збираємо папір. Директорка додає, планують придбати для школи ще один набір контейнерів. В закладі дошкільної освіти «Соколятко» міста Хмельницького вихователька Ганна Шашина проводить для середньої групи 4-5-річних дітей заняття із сортування сміття. Окремо ми викидаємо що? Папір. Папір. Ми ж не разом все викидаємо, так? Ми викидаємо. Папір окремо, скло окремо. Люди не дивляться, куди кидають сміття. Треба сортувати сміття, не забруднювати природу. Не можна все разом викидати. А чому? Бо це... Бо зробиться, бо батарейки небезпечні. В дитсадку є кілька контейнерів для органіки, пластику, паперу та батарейок, куди діти вчаться викидати сміття. За батарейками щомісяця приїздить екобус. Директорка дошкільного закладу Світлана Губай каже, сортувати сміття своїх вихованців вчать з 2 років. А вже починаючи з 3 років, тобто це молодша, середня, старша групи, ми вже з ними проводимо більший комплекс роботи. Звичайно, це бесіди, це зустрічі з представниками екобусу. Навчально-виховному комплексі номер 7 Хмельницького сортування сміття впроваджують шкільну програму з початкових класів. На уроках вчаться сортувати сміття в імітованих паперових контейнерах. На кожному поверсі школи по кілька контейнерів. Четвертокласниці Марія Волошина та Олександра Візняк брали участь у сортуванні сміття на одній з алей в місті. Там було дуже багато сміття. Було скло, змішане, маски, серветки і багато пластику. Якщо розсортувати все правильно, то якісь пластикові пляшки підуть на переробку, папір теж може піти на переробку і скло так само. Керівник офісу «Розумне довкілля» Іван Підопригора говорить, на контейнери сортування сміття для всіх шкіл Хмельницькій громаді витратили 50 тисяч гривень. Навчальним закладам міста контейнери придбали ще 2 роки тому. Це є навчальне сортування, тобто ми не очікуємо, що школа буде мати від цього якийсь зиск, хоча і не забороняємо це робити. Справа в тому, що ми колись не навчалися сортуванню, тобто нас в школі ніхто не вчив. Додає, навчальний центр поводження з відходами «Гуфі-центр» працює зараз в червоній зоні за умови наявності сертифікату про вакцинацію або негативного ПЛР-тесту для повнолітніх відвідувачів. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.